Серветки, картини, сорочки, ексклюзивні жіночі сумки, дитячі іграшки, вироби з лози – все це вишите умілими руками майстринь. Милувалась цією красою Анна Юхновець. Близько 6 років жіночий клуб «Елегант» не перестає дивувати оточуючих своєю майстерністю. Починав він свою діяльність із стародавньої вишивки хрестиком. Зараз же представляє на розсуд публіки різноманіття технік – гладь, бісер, вишивка стрічками, в'язання, плетіння, повідомляє керівник клубу «Елегант» Лідія Проскурякова. У нас по уставу 20 чоловік пенсіонерів. І багато у нас дуже жінок творчих. Якщо є бажання что-то делать. Другой раз и ночью встаешь и творишь. И где-то что-то по телевизору увидишь, где-то что-то в интернете увидишь. И хочется самому попробовать что-то сделать своими руками. Тим більше бачу, що можна це зробити. За словами Лідії Олександрівни, сама назва клубу з'явилася не випадково. На неї надихнула учасниця клубу Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Вона як-то нас назвала люди не пенсіонного віку, не пожилого віку, а люди елегантного віку. Ну, це як-то у нас відпечаталося. І ми вирішили, що ми люди елегантного возраста. Привертаю увагу простий і водночас вишуканий одяг, що постав перед усім світом як традиційний український тренд – вишиванка. Вона завжди займала почесне місце в патріотичній свідомості українців. Різноманіття кольорів, орнаменту, тканини і крою – все це поєднується у роботах Олени Олександренко, учасниці клубу «Елегант». Вона розповідає, що вишивкою займається з 10 років. Поважаю українську вишивку. Це вишивка «Щотна гладь». Називається. Це старіша, ніж хрещик. Старіша. Вона, хрещик до нас прийшов у 18 столітті, а це старіша. І хай ніхто не каже, що наші жінки не вміли рахувати. Грамотні були всі, бо там треба дуже рахувати чітко. А це все хрещик. У давнину сорочку берегли як зіницю ока, адже це був оберіг, який захищав людину від біди та негараздів. Під час проведення релігійних обрядів та ритуалів або будь-яких важливих урочистих подій українці обов'язково вдягали вишиванку, важливою деталлю якої була символіка. Олена Павлівна використовує старослов'янську. Оце плаття я шила 2,5 місяці по 8 годин кожного дня і без вихідних. Бо в мене було вже залишалось мало часу до весни, я повинна була встигнути. Для внучки, по заказу вона так захотіла. Це старослов'янська, це теж старослов'янська, хоча вона використовується у всіх народів. І в Італії, і в скандинавських народів теж використовується. А взагалі беру, стараюсь брати з журналів, з книжок, ну, щоб лягло на душу. Як на душу ляже, тоді шию. Світлана Безминова, учасниця клубу «Елегант», розповідає, що на виставці вона представляє 7 робіт, 4 рушники та 3 картини. Однією з останніх є годинник, вишитий бісером. Це я роблю внучці в подарок, тепер я вже їй не одну картину дарю. А зараз вона виходить заміж, і я їй от, і рушники для неї вишила, і дарю їй от, картини. Ну, они у меня вышиты в разных техниках. Вы знаете, я очень люблю нитки, вышивать нитками. Но вот это веяние последнее, бисер, оно и меня коснулось. И вот я вышиваю сейчас и бисером, но последняя моя работа, вот я уже к этому приступила, я вышивать буду иконы теперь. Иконы бисером. Уже у батюшки, у своего духовного отца Максима взяла благословение и приступила. Всі роботи майстринь переносять у світ краси, фантазії та натхненних образів. Виставка триватиме з 20 червня по 18 липня, тож переглянути роботи рукотворниць можуть усі бажаючі.